Зустріч з особливими дітьми в особливому форматі. Без офіційних нагороджень, галстуків, суконь і хвилювань. З новими друзями, веселими історіями й обідом не за правилами. Де замість супу – улюблена піца і тістечка. В сьогоднішньому дні усе, як забажали переможці. На самом деле победители все. Победители все, потому что каждый ребенок стремился показать, каким он видит свой город, свое будущее, свою семью, свое окружение и свои мечты. И сегодня мы вот решили вот так встретиться, неформально пообщаться, для того, чтобы детки наши себя чувствовали в домашней спокойной обстановке, чтобы они поделились своими идеями, своими мыслями, своими мечтами, кем они хотят стать. Віка і Юля з мріями вже визначились. Хочуть стати поліцейським і кухарем-кондитером. А малювати люблять на родинні теми. У мене сім'я, мама, папа і діти. Там дім. Гори і всяке таке. 13-річна Софія обрала сюжет відповідно до власних мистецьких смаків. На цій картині зображена мать з дитиною. І так як конкурс був об'явлений 1 іюня, я вирішила зробити щось на цю тему. На цей рисунок мене вдохновило творчество Густава Клімта, це австрійський художник. Мене він дуже завораживає, тому що тут дуже багато мелких деталей, які доповнюють образ. Правило конкурсу – фантазія на максимумі і жодних кордонів. Втілити задумане на папері допомагали і батьки, і старші діти. Велика благодарність організаторам конкурсу за те, що діти, которые не обязательно профессионально умеют рисовать, они могут победить в конкурсе, поучаствовать. Каждый год мы проводили различные конкурсы с массовостью детей, ну, пора лета, это на открытом воздухе, на асфальте, на выставке, разные делали выезды, но в связи с пандемией мы не могли проводить эти конкурсы, и мы обратились к Константину Юрьевичу с просьбой помочь нам создать этот конкурс. Приємний післясмак. Роботи авторів-переможців конкурсу прикрасять вулиці Кривого Рогу на білбордах. Анна Паукова, Микита Шевченко. Цей день.